Для мене карта бою очевидна. Перше, ми не можемо пролонгувати ті контракти на постачання російського газу, на транзит російського газу, тому що вони кабальні і невигідні Україні. Обсяги, які передбачено там вибирати, Україна не використовує. Якщо ми не беремо ці обсяги, які передбачені контрактом, там десь під 50 мільярдів кубів, ми платимо космічні штрафи, тобто ми повинні платити за газ, навіть який не беремо. Тобто цей варіант виключається. Друге, для мене абсолютно очевидно, що Росія зробить все, щоб припинити постачати навіть транзит газу через Україну. Саме для цього вони будують «Північний потік-2». Третє. Я звертаю увагу на заяви німецького канцлера Меркель, міністра закордонних справ Німеччини, які кажуть, що тема обговорення припинення будівництва «Північного потоку-2» не актуальна, що це будівництво вже не зупинити. Тобто для мене абсолютно очевидно, що німці прийняли для себе рішення у комерційних інтересах продовжувати будівництво «Північного потоку-2». Росія планує добудувати «Північний потік-2» у 2020 році. Як тільки Росія добудує цей «Північний потік», українська газова труба перестане бути навантаженою, вона буде пуста. Її можна буде здати на металолом. Тобто фактично ті, хто розказують, як вони хочуть, щоб була Україна сильна, вони виключно дбають про власні інтереси, а не про те, щоб Україна залишалась транзитною державою. Будь-які гарантії. Пам'ятаєте, влітку німецький канцлер Меркель у Сочі зустрічалася із Путіним. Нещодавно німецький міністр закордонних справ приїжджав в Україну, де вони розказують, що ми надамо, і вони домовляються з Росією про гарантії постачання газу через Україну. Росія вже нам давала гарантії за Будапештським меморандумом, про те, що вони в обмін на здачу ядерної зброї нами будуть поважати наш суверенітет. Ми ці гарантії побачили, як вони виконують в 2014 році, коли вони захопили Крим, далі Донбас. Тобто ніякі гарантії, які дає Росія, нічого не варті. Хтось із наших глядачів подумає, ситуація безвихідна. Нинішні контракти продовжити не можемо. Будівництво «Північного потоку-2» зупинити не можемо. Втрачаємо транзитний потенціал. Що робити? Відповідь одна – самим ставати енергонезалежними. Тому треба використовувати цей час. На превеликий жаль, зараз влада його втрачає. Подивіться обсяги видобутку вугілля, газу, торфу. Вони падають. Вугілля – мінус 40% видобутку порівняно з минулим роком. Торф'яна галузь взагалі лежить. Газ купують імпортний. Кажуть, не купують російський, але купують у Словакії, чи в Німеччині, чи у Франції, вони не видобувають газу взагалі. Як же ми можемо у них той газ купувати? На відміну від України, так. Правильно. Тобто, фактично, ми купуємо той же російський газ. Тобто, влада, замість того, щоб використати цей час для збільшення видобутку власного газу, вони його фактично втрачають. Я пропоную абсолютно чіткий план, як вирішити питання енергонезалежності України. Абсолютно сприятливі, нульова ставка на видобуток нового газу. Газу, нафти. Хай приходять інвестори, хай вкладають свої гроші, спрощений режим відведення земельних ділянок, нульова ставка, ніяких податків не платять там у ближчі рік-два, поки ведуть розвідувальні роботи. Для нас ключове зараз вирішити проблеми збільшення видобутку власного газу. Друге, купувати виключно українське вугілля. Минулого року заплатили 3 мільярди доларів за російське вугілля. Шахтарі в Червонограді на Волині сидять, голодають, не піднімаються наверх, тому що їм не має чим годувати свої сім'ї. Ми мільярди доларів платимо за російське вугілля. Ми сьогодні залежні не тільки від імпортного газу, а в нас половина енергетики працює на російському вугіллі. Виявляється, нам вигідніше привезти з Росії, з Америки, з ЮАР, замість того, щоб інвестувати ці мільярди доларів у видобуток власного вугілля. Альтернатива російському газу і імпортному газу загалом – це український торф. Більше 2 мільярдів тонн розвіданих запасів торфу на Поліссі. От куди треба інвестувати. А ми боремося в Смолино на Чернігівщині. Один торфобрикетний завод залишився, і той хоче доконати, вирізати на металолом. І ми боремося за цей завод, щоб його не дорізали. Тобто ця абсолютно чітка, прагматична програма захисту наших національних інтересів, збільшення видобутку власного газу, власної нафти, власного торфу, власного вугілля, дасть можливість за 2-3 роки взагалі відмовитися від імпорту і бути нетоекспортером, тобто видобувати власний газ і експортувати його, а не позичати мільярди доларів кредитів, щоб купити імпортний газ. Тобто тут ключове, коли ми бачимо, що Росія не збирається зупинятися, Росія продовжує використовувати свій газ як політичний шантаж, як зашморт нашої України. Що треба? Не втрачати ні одного дня, не сподіватися на допомогу ні німців, ні французів, ні росіян, а розраховувати виключно на власні сили. Україна – самодостатня держава. У нас розвіданих запасів вугілля на 500 років.
років. Розвіданих запасів торфу 2 мільярди тонн. Розвіданих запасів газу 4 трильйони кубів. Ми можемо на ближчі 100 років забезпечити повністю себе всім. А далі альтернативна енергетика, зелена енергетика, сонячна, вітрова енергетика. Тобто максимально сприятливий будь-які закони, які приводять інвесторів, будь-які закони, які приводять інвестиції для того, щоб створювати альтернативні джерела енергетики. І повірте мені, за 2-3 роки ми забудемо взагалі про російський газ. Ми самі ту трубу можемо вирізати і забути про неї. Тому що цінність України не тільки в тому, що ми транзистор, да? Тому що сьогодні цей статус ми фактично втрачаємо. Насильно мил не будеш. Якщо Росія не хоче транспортувати через нас газ і будує альтернативу, якщо ми не можемо зупинити цей альтернативний потік, значить ми повинні знайти можливості заробляти на іншому. А ми просто розслабилися, розумієте? Ми привикли. Постачають газ, хтось на цьому газу мільярди заробляє. Українці за це платять, і ніхто нічого не робить. І курять бамбук, сидять. Пройшов час курити бамбук. Прийшов час пахати для того, щоб мати реальну незалежність енергетичну нашої країни. І це дасть можливість знизити і вартість тарифів. Тому що вітчизняний газ дешевший, торф дешевший, вугілля дешевше. Ну, бо воно своє. Так. Безумовно. І головне, ключове, це робочі місця для наших людей. Ось мій план, 2 мільйони нових робочих місць. Збільшення видобутку власних енергоносіїв і при залучення мінімум 100 мільярдів доларів інвестицій. Послухайте, коли ми встановимо нульову ставку ренти на нові скважини, сюди як мухи на мед прилетять з усього світу. Інвестувати, видобувати, збільшувати видобуток, і ми від цього тільки виграємо. Чому влада цього не робить? Тому що для них це корупція. Всі, хто на газу, це корупція. Мільярди на цьому заробляють. А платять за цю корупцію кожен українець. Коли їм платіжку нам приносять, по 2, по 3, по 5 тисяч гривень за місяць треба платити за комуналку. Он чим ми розраховуємося. І незалежністю своєю, і власними коштами, і з власної кишені. Давайте. Тому це треба припиняти. І я вам озвучив абсолютно чіткий план, як це робити. І я це зроблю.